в січні місяці ми вшановували військовослужбовців, які загинули під час бойових дій в Донецькому аеропорту. От, якщо прослідковувати, ви зрозумієте, що після того, як завершилась активна фаза бойових дій в Донецькому аеропорту, от основні зусилля були перекинуті на Дебальцевський відповідно плацдарм. От, з метою того, щоб війська противника змогли просунутися в подальшому в глиб країни, і цього зробити не вдалося їм. Противник намагався будь-якою ціною ліквідувати Дебальцевський виступ, тим самим примусити Україну йти на політичні поступки. Але такий зараз наведений вам приклад, що телефонує хлопці 40-й батальйон, що у нас є поранені, чекаємо штикуся. Я телефоную начмету ООС. Він мені каже, що Таня, штика приїхала, все, не переживай, скоро буде. Час минає, все нема-нема, я йому телефоную, де швидка? Він мені каже, швидка не приїде. Я кажу, як не вистачає, відправив кудись, він каже, пряме попадання в ООС.